що вони, ну ми хочемо, не хочемо, прийдемо, не прийдемо. Ми хочемо, так мені чітко сказали, але нам не дозволяють. Все, чітка відповідь. Я зайшла в стіни університету і мені сказали, що я не маю права тут бути, тому що в мене немає посвідчення студента. Я сказала, добре, я звідси йду, але ви мені, будь ласка, скажіть, на підставі чого замкнуті ворота, центральний вхід. Чому закритий центральний вхід? Спустився чоловік, представився, що він від деканату, але ім'я не сказав своє. Він мені просто сказав, студенти, медики повинні вчитися, а не ходити на політичні мітинги. Я вам дослівно говорю, я знімала це все і виклала в інтернет. Я дослівно ніяких навіть не даю трактувань. Я йому відповіла таким чином, я сказала, добре, тоді в 90-х роках студенти, які виборювали незалежність, теж повинні були вчитися чи що? Тепер послухайте, ми пішли після того в КПІ, там провели самі студенти організований красивий мітинг КПІ за ЄС, і в нас в наших рядах з'явився перший сміливий декан, який сказав, а я хочу йти зі своїми студентами на Майдан. Я хочу подякувати цьому сміливому чоловікові. Значить так, факти зі Львова, тепер достовірна інформація більш-менш, наскільки ми пробуємо розібратися. Підійшов до мене студент, він мені зараз дасть чітку інформацію так само. Там взагалі були вже моменти такі, знаєте, що студенти пішли навіть агресивно висловити свою вже таку думку, ходили до влади. Зараз я всю точно вам скажу інформацію. Там взагалі більш гостра ситуація. Їх 42 тисячі, в них безстроковий страйк. Безстроковий страйк. Не на один день, не на два. В них безстроковий страйк. 42 тисячі чоловік було вчора, і вже певна частина поїхала в Київ, їх 35 тисяч зараз, в даний момент. Тепер далі. Це те, що я можу, я дзвонила до мера і буду мати інформацію від мера, тому що є інформація така, автобуси, які не випустили з парку, тому що водіям сказали, що їх позбавлять ліцензії. Ясно? Тепер далі. Від КПІ колона дійшла до Шевченка, університету, парку Шевченка. Всі так само зробили гарний мирний мітинг. І зараз всі університети, там просто братання. Там така красива була щойно. Все це виглядало надзвичайно. І всі йдуть сюди. У мене таке враження, що в Україні відбувається найважливіша подія світу. Я вам серйозно говорю. Вони всі рухаються сюди гарною величезною колоною. Вони довго сюди будуть йти, бо їх дуже-дуже-дуже багато. Сказати, скільки їх там тисячів, я не можу. Вони сюди будуть підходити із включеними ліхтариками. Ви, будь ласка, запаліть ліхтарики. А тепер моя заява, яку я хотіла зробити для такої відкритої прес-конференції. Сьогодні повинна прозвучати чітка політична вимога, чому ми тут стоїмо. Ми повинні чітко зібратися гарно на Майдані, висвітити ті телефончики, щоб було з цими ліхтариками видно, яка кількість людей. І я дуже прошу, щоб це практично переросло в юридичний якийсь документ, чи як там далі воно буде виглядати. До Кличка не дозвонилася, Тягнебока не дозвонилася, я Цинка, я телефону не маю. Я дзвонила їм, вони є там, тому що я чую, що там автовідповідач, вони є в Вільнюсі. І як вони там будуть діяти, я не знаю, це слідкуйте і преса хай висвітлює, що там буде робитись. Я вважаю, що найбільшим завданням, перше, на Майдані давайте змінимо меседж. Ніякого кінця. Разом і до перемоги. Все, я пропоную. Це пишуть в інтернеті і всі нам пропонують, кажуть, покладіть новий меседж. Разом і до перемоги. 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 І ще раз до гори буде витязки.